Врятувати харківські театри закликають режисери і актори. В обласному бюджеті на наступний рік витрати на культуру скоротили вдвічі. Натомість обіцяють відкрити сцени харківської мельпомени для глядачів. До цього часу в Харкові через загрозу обстрілів заборонено грати спектаклі на сцені. Та навіть якщо театри запрацюють, відтворити повноцінний репертуар і заробити самим через продаж квитків не вдасться. Тож може постати питання так званої оптимізації, точніше закриття частини театрів. У новому бюджеті на 2024 рік видатки на культуру скоротили вдвічі. Цього року ми передбачили на цей напрямок біля 50 мільйонів. Да, тобто на 50% менше. Звичайно, маємо думати щодо там і можливої оптимізації, можливого перегляду там роботи цих закладів та установ, в тому числі. Про це співробітники театрів дізналися з новин. Кажуть, вони і зараз виживають. Скорочувати далі нема куди. В харківському театрі «Льок» найнижчі зарплати. Ми начебто зберігли більше людей, і через це пропорційно у нас менше зарплати. Якщо вони будуть скорочені, то я буду отримувати наступного року в місяць 2 з чимось тисячі. Актори і режисери не розуміють такого ставлення держави до себе. До третини митців на початку Великої війни виїхали за кордон. Кажуть, побачили, як в тій же Польщі цінують рівень українських акторів. Ба більше, поляки створюють резиденції, де допомагають народжувати вистави, які потім везуть на деокуповані території. Я приїжджаю додому і бачу, що тут, окрім перешкод, окрім бар'єрів, через які я постійно стрибаю всі роки, поки я працюю в театрі, нічого більше немає. Не створено умов для того, щоб я відчувала себе творцем, митцем. Літературний музей Харкова у 2022-му відмовився від бюджету розвитку. Наступного року місто виділяє йому коштів поки лише на півроку. Директорка музею каже, можна не створювати нові виставки і проєкти, але ж кошти потрібні на збереження колекції. Музеї – це питання колекції в тому числі. Ми, звісно, що ми найцінішу частину нашої колекції вивезли. У нас залишився відновлювальний фонд, але він є. І це потрібно зберігати. Тобто ми не можемо відмовитись від охорони. Із квітня в Харкові діє заборона на проведення вистав через загрозу обстрілів. На початку наступного року, кажуть чиновники, театрам можуть дозволити відкритися. Ми так само на Раді оборони вже розглядали питання попереднє щодо відновлення функціонування наших закладів культури у місті Харкові та області. Зараз розробляємо алгоритм безпекових заходів. Та це театри не врятує, кажуть режисери. На квитках вони не зароблять навіть на оплату комуналки. За комуналку в нашому театрі це просто нереальні суми. Ми зараз працюємо, у нас 30%, здається, лишилося від всього колективу. Для нас це катастрофічно мало, тому що це 30% взагалі всіх – монтувальників, акторів, костюмерів, цеха і так далі. Грати деякі вистави просто неможливо. Актори та працівники сцени роз'їхалися. Хтось за кордон, хтось в інших містах, молодь, вони просто звільнилися з театрів, пішли в інші професії. І я вже не кажу про техперсонал, який потрібен в державних театрах, там елементарні навіть машиністи сцени, які би там ці декорації поставили. Це мають хтось робити, і людей немає. Тож співробітники театрів просять врятувати ситуацію. До того ж, запит суспільства на культуру під час війни значно виріс. Люди хочуть вивчити свої традиції, і що співати на Різдво, і як проводжати тих, хто повернувся на щиті. І це все глядачі можуть брати в театрах і музеях. Світлана Шакера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».